У Колумбії через повені за останні півтора місяця загинуло близько 400 людей. У регіоні не припиняються зливи. А двома американськими штатами напередодні прокотилися торнадо. Детальніше про стихії – Олександр Чернишук. 389 людей загинули від початку сезону повеней у Колумбії. Таку цифру назвав президент Хуан Мануель Сантос. Сильні дощі в країні не припиняються півтора місяця. Постраждали тисячі колумбійців. Люди намагаються рятувати зі зруйнованих домівок бодай якісь речі. Напередодні через сув ґрунту в місті Соача загинули троє місцевих. Поліція допомагала людям вибиратися із багнюки. Усе тут погіршилося відсотків на 70 від того, що ми очікували. Ви бачите, тут панує хаос. Торнадо в американському Вісконсіні. Одна людина загинула, 20 отримали травми, повідомили в місцевій поліції. Ураган прокотився містечком Четек на північному сході штату. Сильний вітер поперевертав десятки фургонів в парку трейлерів. На відео, знятому з вертольота, видно, як нині виглядає це місце. Вирував торнадо іще в одному штаті – Оклахома. Там одна людина загинула у власній оселі. Смерч зрівняв із землею 40 будинків, ще півсотні осель і автівок пошкодив. У регіоні обірвані телефонні лінії. Нині там працюють рятувальники. Олександра Чернишук, новини на Першому.